Буває, в коловороті життя людей цього фаху хтось шукає, і виявляється, тепер не так і легко знайти їх вироби серед інших ужиткових товарів. Розколюємо. Сотні років цей фах на Волині розвивають кілька відомих родин. Усі родом із одного села. Покоління бондарів Цуманщини – знані поліські майстри. В спадок від дідів-прадідів це давнє ремесло отримав і пан Анатолій з Городища. Майструвати діжки, відчувати дерево, каже, вчився з роками. Хоча це може приносити прибуток, сприймає бондарство як хобі. Нас розколюється. Заготовку складаємо, і вона сохне. Виготовлення діжки, розповідає пан Анатолій, є процесом трудоємким і затяжним. Найбільше часу забирає заготівля сирцю. Дуб мусить сохнути більше 2 років. Що менша діжка, то робота більш копітка. А цілі замовника вже інші. Мініатюрні бочечки літражем до 4. Колись виготовляли там на 100 літрів, на 200 літрів бочки. Вже зараз рідко такого матеріалу знайдеш, бо це треба, щоб заготовка була метрова. Аби досягнути опуклості виробу, майстер працює вручну на станку. Згодом свій виріб нагріває, випалює. Каже, справжні діжки з Полісся не містять ані клею, ні цвяхів. Єдиною металевою деталлю є обруч. Усе складається як картковий будинок. Дуб до дуба, пластина до пластини, без щілин. Це все вручну робилося на одному станку. Був такий струг, як кажуть, в народі він так і називається. На виготовлення одної такої заготовки тратилися півгодини, а то й година часу тільки для одної. Їх, для прикладу, потрібно 20 штучок. Повністю механізувати бондарство нереально. Приміром, один із етапів – вимірювання дна. А роботу циркулем технічно не заміниш. 5 літрів, в нас вона має 22 сантиметри в діаметрі. От, але міліметри вони трошки грають. Коли зробимо стандартні дна, там, для прикладу, на 21 сантиметр, 1 міліметр, 2 міліметри, бочка буде протікати. На смак квашених овочів і фруктів впливає, як відомо, навіть діжка. Найкращий смак напоїв передає саме дуб. Він і віддає безліч ароматів. Тому в своєму домашньому цеху майстри працюють винятково із ним. Утім, зізнаються, здорожчання дуба ставить під сумнів майбутнє бондарства. Зараз трошки люди починають повертатися до тих старіших методів зберігання. Виготовлення дерев'яного посуду та гімностей, як бачимо, поступово також механізується. Чи справді бондарська справа відходить у минуле, а дерев'яні речі побутового вжитку поступово вважаються вже релікією? Професія бондар – важкий фізичний труд. До того ж, аби мати успіх у цій сфері, слід добре тямити не лише в математиці.